Подивитися в очі своїй шубі пропонували екоактивісти, які провели у Львові антихутряний марш. Усе для того, щоб вкотре привернути увагу людей до проблеми жорстокого поводження з тваринами. Більше про це у нашому сюжеті. Планета, земля, одна цінність, життя! Одна планета, земля, одна цінність, життя! Одна планета, земля, одна цінність, життя! Ірина прийшла на марш зі своєю тваринкою. Розповідає, що коли люди обирають собі шубу у магазині, вони не думають про те, що вона коштує звіряткам життя. Шуби – це не є предмет першої необхідності, це не їжа. Без них можна обійтися, без цієї розкоші, правильно? Можна знайти якийсь собі замінник. У мене печерні люди, які жили в печерах, і в них не було інакше виходу, окрім як носити шкури тварин. Тому ми маємо зробити цей крок до гуманності. І всі ці зоозахисні марші, я впевнена, що вони щось дають. Активісти переконані, що без хутра можна обійтися, і це збереже чимало тваринок. До того ж, у багатьох країнах світу вже перейшли на штучні матеріали, які більш практичні, ніж шкура братів наших менших. В багатьох країнах забороненим, неетичним його, в багатьох країнах Європи, наприклад, не можна будувати наукові ферми, тому багато власників, інвесторів переводять свої виробництво на Україну. Наприклад, на Бродівщині зараз триває боротьба мешканців місцевих сіл, які проти екологічного лиха, як в вигляді норкової ферми на 300 тисяч тваринок, наскільки я пам'ятаю. Зоозахисний марш «Подивись в очі своїй шубі» проводиться вже вп'яте. Активісти мали на меті підняти проблему жорстокого поводження з тваринами та використання хутра у виготовленні одягу. Для цього вони з плакатами пройшлися центральною частиною міста Лева. Взагалі, хутрова промисловість, як і шкіряна в 21 столітті – це варварство і примха багатих. Тобто показати, що в них є гроші. Але товар взагалі немає нерентабельний, і ми просто знищуємо планету, на якій ми живемо. Активісти зазначають, вони й надалі проводитимуть такі марші, щоб якомога більше людей стали на захист тварин. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, «Правда тут».